Пік захворювання на грип і гострої респіраторної інфекції на Гомельщині пройдені. За останній тиждень не зафіксовано нових випадків грипу. У цілому захворювання тримається на одному рівні останні 10 днів. Прогнози медиків оправдуються. Дякуючи імунізації більш як 40% населення в області, епідемічна ситуація має спокійний характер. По словах спеціаліста обласного центру гігієни, епідеміології і громадського здоров'я, у далейшому рівень захворювання буде знижатися. Нагадаем, усяго с початку сезона на грипп перехворели 42 жыхары в области. Зараз усе выпадки анализуются. Мониторинг дозволить вызначить эффективность вакцинации и отримать информацию для распрацовки вакцин на наступный сезон.